На перше місце цього п'єдесталу Наталія Свистунова підіймалася тричі. Командна та групова гонки, а також гонка «Критеріум». У кожній з них дівчині не було рівних. Перше місце за командну гонку. Це я їхала ще з Нагуляк Дариною, Плесідовим Анастасією і Конрад Віолетою. Вчора був чемпіонат України з групової гонки. Це я теж перше місце виграла. І за сьогодні, за «Критеріум» теж перше місце. Щоправда, каже Наталя, перемога просто так не дається. Попередньо їй та дівчатам по команді довелося добре попрацювати. Ми тренувалися, їздили на збір в Карпати, а потім ще в лютому їздили на збір в Грузію. Тренувалися до такого. Нагадаємо, стартував чемпіонат України з велоспорту на шосе у п'ятницю, 21 липня, та фінішував у неділю. За три дні велосипедисти зі всієї країни змагалися у командній та груповій гонках, а завершився турнір гонкою «Критеріум» на Майдані Незалежності. Чемпіонат України пройшов на високому рівні. Задоволені дуже і організацією, і підтримкою спонсорів, і нашими взагалі учасниками, тому що ми зайняли перше місце по всім видам, які проводилися, і групові, і «Критеріум», дівчата позаймали перші місця. Свідчиться тільки про одне – велоспорт Хмельниччини розвивається семимильними кроками. Велоспорт Хмельниччини зараз на даному етапі в Україні займає третє місце. Ми в цьому році дуже потужно розвиваємося. І багато є перспективних спортсменів. До прикладу, на юнацький олімпійський фестиваль від Хмельниччини поїхали лише два спортсмени. Одна з них – велосипедистка Інга Северинова. Тетяна Кукуріка, Антон Чепалда. Новини телеканал «Ті8+.»